Вітаємо вас на каналі ВПК Підшипник. Сьогодні представляємо вашій увазі підшипник бренду США PFI-608ZZC3. Даний підшипник є популярним компонентом, який знаходить широке застосування в різних галузях техніки, машинобудування, побутової техніки та інших галузях. Давайте розглянемо детальніше його особливості. Підшипник кульковий, радіальний, однорядний, з закритими металевими захисними кришками з обох сторін, що забезпечує надійний захист внутрішніх компонентів від пилу та забруднень. Суфікс C3 говорить про те, що даний підшипник виготовлений зі збільшеним тепловим зазором і призначений для підвищених швидкостей та навантажень, заповнений мастилом на весь термін експлуатації. Розміри підшипника: внутрішній діаметр 8 мм, зовнішній діаметр 22 мм та його товщина 7 мм. Підшипник 608ZZ має стандартні розміри, що робить його універсальним для багатьох видів техніки. Замовити даний підшипник або його аналоги ви можете на нашому сайті, посилання вказане під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. Також на сайті ви можете познайомитись з нашим широким асортиментом, переглянути реальні фото підшипників та актуальні ціни на них. І пам'ятайте, ВПК-підшипник – це тільки оригінальна продукція.